мало не зірвали виробництво на Волині. Місцеві підприємці скаржаться на роботу Поліського митного відділу та звинувачують співробітників служби у корупції. Більше знають наші кореспонденти. 32 мільйони євро від Європейського банку реконструкції та розвитку і 141 тролейбус. Незабаром цей новий транспорт курсуватиме в кількох містах – Дніпрі, Житомирі та Маріуполі. Для останнього зараз тролейбуси складають у Луцьку працівники БКМ «Україна». Наша компанія організована в Україні при участі білоруського заводу «Білкомонмаш». Вони участвують в капіталі даної компанії. Скажімо так, це технології білоруського производителя, скажімо, їх моделі, які організовано производство в Україні. Тобто це крупна вузлова зборка в Україні. Увесь день у виробничому цеху кипить робота. Підприємство зі значною затримкою отримало кузови тролейбусів, які імпортували з Білорусі. Митний пункт «Луцьк», підпорядкований поліській митниці, більш як тиждень блокував розмитнення, кажуть на підприємстві. Давлення і попытка сотрудников таможні, а також сотрудников таможенного поста, значить, нас направить в нужное русло, щоб ми знайшли порозуміння і так далі. Тобто непонятні речі. Ми по процедурі подаємо декларацію, ви или оформляєте, як ви декларируєте нового митниця, це служба сервісу, або давайте, скажімо так, кваліфіковану відмову. Їдь, домовляйся. Конкретно ці слова звучали неодноразово в особистій розмові і в телефонних дзвінках від начальника митного поста Луцьк Мовчаніка Сергія Юрійовича. І людина, яка проводила львіну долю, ну, скажімо так, велику кількість телефонного спілкування між мною і митницею, Антонович Олег Анатолійович, директор митного ліцензійного складу «Рівне». Саме підприємець наполегливо пропонував БКМ «Україна» вийти на контакт із начальником відділу класифікації товарів поліської митниці Анатолієм Левчуком. Його керівник – виконуючий обов'язки голови поліської митниці Олексій Мужев. Примітно, що посадовець у 2015 році був звільнений. Із аналогічної посади за неналежне виконання службових обов'язків. Але відновився через суд. Все прекрасно понимают последствия, и работники таможни в том числе. То есть мы имеем простой транспорт, где мы должны оплатить пеню перевозчика за то, что эти кузова стоят в течение недели, значит, на таможенном посту и, соответственно, как бы не оформляются. То есть это деньги. Срыв контрактов, то есть есть жесткие сроки, по которым мы должны поставить нашу технику. Розблокувати розмитнення, за словами представників БКМ «Україна», вдалося лише після того, як ситуація набула розголосу в ЗМІ. Щоб дізнатися, які ж були причини для затримання вантажу, ми звернулися до митного пункту «Луцьк». Але з'ясувалося, що посеред тижня в митників скорочений робочий день. На сьогодні скорочений робочий день. І все. Керівництво домой пішло. Прокоментувати ситуацію погодився виконувач обов'язків голови поліської митниці. Складність полягає в тому, що значна кількість запчастин та вузлів даного кузова тролейбуса не відноситься до поняття кузов тролейбуса і має свою товарну позицію. Наприклад, система відеонагляду, система пожарної безпеки. Ми просили їх відразу. Ми неправильно щось зробили, дайте нам відповідь, ми виправимо і подамо далі. Нам дали відповідь через тиждень. Через тиждень фактично нам дали відповідь, ми оперативно зреагували, подали документи такі, як попросила митниця, і розмитнили наші кузова, і ми зараз працюємо. Мені зараз потрібно вводити людей фактично в дві зміни, для того, щоб не попасти на штрафні санкції від Європейського банку реконструкції розвитку. Луцькі підприємці вважають, анонсована в країні митна реформа в регіоні так і не відбулась, а дії місцевих митників демонструють ставлення до іноземних інвесторів, які вкладають гроші в українську економіку, в даному випадку машинобудування. Тим паче за гроші, виділені на потреби українців міжнародними фінансовими інститутами. А результатом цього стає погіршення іміджу України. Даніїл Снісар, подробиці, телеканал Інтер.